Житомирі продовжують чистити русло річки Татарів. Аби завершити роботи, потрібно дофінансування. І 24 жовтня на позачерговій сесії депутати виділили додаткові кошти. Але скористатися ними можна лише після згоди бюджетної комісії. Тому 9 листопада депутати перевірили, як просуваються роботи. Виділили вже близько 4 мільйонів. Зараз стоїть питання про виділення остаточного траншу 1,6 мільйона. І загальна вартість робіт буде близько 6 мільйонів. Ну, якщо бути точно, там 5-6 мільйонів на виконання цих всіх робіт. Про хід робіт розповідали комунальники. Навіть візуально видно оздоровлення, тобто очищення від цих милових відкладень, і на поверхні видно вже піщані ґрунти. Якщо є питання відношення рослинності, то ясно, що при настанні морозів рослинність зникається, а при заповненні даним відповідним там об'ємом води і висотою водного потоку, там 2-3 метри, вона відмирає. Вважаю, що дуже нормальна ідея, нормальна реалізація, і ну, це на багато десятиліть буде позитивно. Сміття почали прибирати після спуску річки. Був організований тут суботник, було вивезено за 2 дні роботи, було вивезено десь тільки нашою організацією порядка більше 60 метрів кубічних зібрали, і сторонні організації ще вивозили теж десь приблизно стільки ж саме. Тобто більше 100 кубів сміття було звідси вивезено. Загальний об'єм того, що ми підняли, мула має на увазі, буде з річки піднято десь близько 36-40 тисяч метрів кубічних мулу. Ми запитали, чи повідомила міська рада екологів про намір спустити річку та видалити понад 120 дерев. Це був березень місяць. От якраз саме такий початок військових дій, військовий стан, і ми дійсно, їхній офіс жодне телефон не відповідав. Тому десь, може, в цьому є і якась проблема. Зрозуміло. Але разом з тим ми їм, так як передбачено постановою, якщо вони не прийняли участь в комісії, ми їм повинні направити відповідний акт. Я можу показати проєкт, який зроблений в 2019 році. В 2019 році вже були вибраковані частина дерев. І ці акти також направлені екологічній інспекції. На думку голови бюджетної комісії, кошти дійсно потрібно виділити. Але треба не просто очистити русло, а й навести лад вздовж берегів річки. Зараз є добра можливість, гарна можливість така, враховуючи, що немає води, дійсно провести якісно всі роботи. Це розчистити русло, розчистити берега, прибирати ті сухі дерева, які є сьогодні на цих берегах. І я хотів би бачити тут реально комплекс робіт, який дасть можливість в найближчі там десятки років більше до цього питання не повертатись. І от ми сьогодні про це теж говорили. І я за те, щоб виділити кошти. Якщо потрібно, можливо, і більше виділити цих коштів, але все для того, щоб якісно, нормально виконати ці роботи. За словами начальника управління комунального господарства, роботи планують завершити до кінця листопада. Але на терміни можуть вплинути погодні умови. Плануємо до кінця місяця. Ще раз повторюю, що ми зараз дуже залежні від погодних умов, через те, що ми самі автомобільна техніка рухається по дну русла. Бюджетна комісія, яка має дозволити використовувати 1,6 мільйонів гривень виділених коштів, планує зібратися на наступному тижні.